580 російських загарбників покращили статистику Генштабу. Також за добу, що минула, сили оборони відправили на металобрухт 3 бойових броньованих машини. Стільки ж танків та артилерійських систем. Збили 4 безпілотники ворога та 21 крилату ракету. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 29 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 190 тисяч 40 окупантів. Російська армія втратила 3697 танків і 7184 бойових броньованих машини. Знищено 2908 артилерійських систем загарбників. На 543 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 294 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5836 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2471 безпілотний літальний апарат ворога та збили 932 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 355 одиниць. Дані уточнюються.